Такая добрая тема для меня зараз дуже актуальна – кохання. Григор Бородулін, босая зорка. Зорка босая йшла по землі. Я хотів їй купити шаровички, тільки як зговориться, коли у її неземні привички. Зорка босая йшла по росі, і сліди її не остывали, і вятри слугували красе, холоди від її відставали. Зорка босая йшла на тянки, бо спазниця боялася дуже, де ступала, цвіли васильки, де стояла, усміхалася ружа. Зорка босая йшла в тумане, кладкой зыбкой над хитрой водою. Зорка босая шла до мяне, каб аднойчы назвацца тобою.